ефірі програма «Про важливе» і сьогодні у нас в гостях міський голова Ланівців Роман Казновецький. Вітаю вас. Доброго дня. Отож, минулого тижня ви взяли участь у форумі, який відбувся в Києві, форум представників місцевих громад. Так? Розкажіть, так, власне, які основні питання розглядали на цьому форумі? Ну, насамперед хочу зазначити, що там був присутній віце-прем'єр-міністр України регіонального розвитку, будівництва житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко. Це основна особа, яка була, з якою можна було поспілкуватися. Він надав нам рекомендації щодо створення ОТГ, вже будівництва всередині, там роботу. Розказав про сам розвиток. Це раз. Механізм проведення реформ, його бачення, шляхи і що чекає ОТГ. Точно так само інфраструктура. Чому, як, після того там купа запитань до нього було, не тільки від мене, а від інших там міських голів. Реформування медицини, освіти, це теж звучало. Ну, ремонт доріг, реконструкція об'єктів, ну, в загальному робота і життя громади на майбутнє. Ми ж розуміємо, що вже громада є, вона повинна працювати, вона повинна рухатись і розвиватися. Тобто, от якраз ми ці питання задавали, і я, і другі міські голови, які почули, чесно кажучи, досить обґрунтовану, аргументовану відповідь від нього. Під час зустрічі ви порушили питання щодо первинної ланки медичної допомоги, її розвиток, майбутнє. Розкажіть трошки про цю тему. Основне питання, яке задавав, це заробітна плата медпрацівника. Чому так? Тому що зараз я обговорював з первинною ланкою, з нашими медиками, проблеми. Ну, бачення, формування, розвиток. І вони говорять, що на даний момент сьогоднішній там заборгованість є там 1,5-2 мільйона гривень. На слідуючий рік, знову ж, в бюджеті, як ми перечитали, подивилися, 15-20% буде скорочення бюджету по видатках на медицину. І це мене тривожить. Так само задавав питання, якщо сьогодні говорити, що ОТГ має розвиватися, то чому немає важелі допомоги зі сторони держави, а от якраз в бюджеті там скорочення? Так, то воно ж падає видатки всі на громаду, і тоді задається питання, важко буде. Він каже, так. Перше важко, але реформа йде. Вони проводять реформу і бачення по-простому. Ну, як говорив Геннадій Зубко, ми робимо реформу, щоб кошти йшли за пацієнтом. Амбулаторія, лікар обслуговує 2-2,5 тисячі жителів, своїх пацієнтів, і відповідно за кожним пацієнтом йдуть кошти. Вони заключають договір з ним. Послуги не подобаються, заключаємо договір з іншим. Тоді якраз йде конкуренція послуг. В районі 750, може більше, там, ну, плюс-мінус тисяча гривень за рік повинно на амбулаторію прийти коштів при утриманні 2-2,5 тисяч пацієнтів. Ці кошти будуть спрямовані на заробітну плату. І вона, як наголошував Геннадій Зубко, знову ж, що повинна бути не там 2-3 тисячі гривень, вона має 15, там 12, 13, 15, 18, все залежно від того, як буде працювати лікар. Так? Тобто лікар отримує гідну зарплату за умови надання якісних послуг. Ще один цікавий там напрямок є на рахунок розвитку первинної ланки, бо є досить цікаві проекти з залученням державних коштів. І я, як міський голова, дуже сильно зацікавився в тому. Зараз не буду говорити. Якщо це діло вийде, тоді ми вас запросимо, щоб ви приїхали, подивилися, що дійсно є розвиток. Власне, який основний меседж, скажімо, ви от виділили для себе під час цієї зустрічі? Процес децентралізації пішов. Рано чи пізно він буде. Наприклад, у Польщі ми бачимо, що децентралізація, вона своє дала. Громада почала навчатися, розвиватися і рухатися вперед. Тобто нам дають можливість самим навести лад в себе вдома. І це є великий плюс. Нам, слава Богу, не будуть заважати там справа зліва, не роби того, не роби того. Хочете, хлопці, робіть. Не хочете, люди з вас питаються, чому ви того не зробили. Знову ж, це додає великого плюсу громаді. Громаді – це жителям, не тільки там керівному складу, а самим жителям, що вони мають прийти і сказати, ми хочемо зробити то.
давайте по черговість виробимо, що ми сьогодні зробимо там той участок дороги, завтра зробимо там той участок, можливо, освітлення там. От люди повинні долучитися, тоді та громада вже покаже, що вона буде дієздатна. Оцей основний меседж. Створення є, воно нікуди не піде. Ми мусимо рухати вперед. Розкажіть, скільки населених пунктів входять до Лановецької об'єднаної територіальної громади і, можливо, окресліть основні проблеми, з якими вони стикаються, які питання є самими болючими? Дивіться, якщо взяти Лановецька міська рада, це місто Ланівці, село Оришківці, Малі Кузьківці, Волиця. Долучили до себе село Краснолуку, Татаринці, Якимівці, Загірці, Михайлівка і Юськівці. Ну, в загальному разом з Ланівцями це 10 населених пунктів. Проблематика, я скажу так, як в місті є, так само проблематика є і в селі. На рахунок вивезення твердих побутових відходів, ну, це проблема. Слава Богу, зараз в Ланівцях вона вже хай 90%, але вона вже таки врегульована. У нас є своє ліцензоване сміттєзвалище, що дуже тішить. У нас є комунальне підприємство, яке займається вивозом побутових, твердих побутових відходів. Стимулюємо, показуємо напрямок екології. По селах дав би Бог наладити систему от точно так само вивезення твердих побутових відходів. Сортування сміття. Тобто екологія, довкілля – це є основою, що вартувало би запустити в селах. Знову ж, освітлення потрібно. Дитячі спортивні майданчики потрібні, дороги також потрібні. Ну, куди не глянь, все потрібно, потрібно, потрібно. Саме основне вибрати пріоритети разом з громадою, рухати вперед і робити покращення назад. Ну, до прикладу, дороги. Так, яка ситуація в Ланівцях стосовно ремонту доріг і наскільки гостро це питання постає у селах, які входять в громаду? По Ланівцях є проблемні участки. У нас немає ідеального асфальту. В нас ямковий ремонт асфальту проведений. Зараз, я кажу, в планах на слідчий тиждень при гарній погоді буде ще розв'язаний один проблемний вузол. Це до базару у нас там є проблемка. Плануємо її розв'язати. Підсипання проводимо по Ланівцях білим щебенем і відсівом, і грейдерування, нарізання кюветів для відводу води. Ну, ціла система, от схема є в нас по ремонту доріг. Я думаю, точно те саме в селах. Ми не можемо сказати, що село, там це вже руїни. Кожен сільський голова працював, я вам скажу, що належним чином працював. Ми об'їхали, передивилися всі села, які зараз є в громаді. Вони працювали, вкладали. Десь треба покращити, десь треба дійсно взяти грейдера, можливо, там коштів в них не вистачало. Десь треба викопати там канаву, щоб вода втікала. Це все технічні питання. Тобто, дороги в нас всі в Україні проблеми, але ми мусимо їх підтягувати і робити. Працюємо з Автодором, з службою автомобільних доріг. Також зараз з ними перемовини, я надіюсь, що позитивно закінчиться. Попросив їх, щоб вони хоча б нам дали грейдера відвести воду, позрізати ті кювети, нарослі болота разом з травою. Якщо вийде зробити ямковий ремонт, буде дуже добре. Це по участках, де є села. Там дійсно проблема. Але треба наголосити в тому, я так само, це була в нас зустріч в Одесі, я так само зустрічався з Геннадієм Зубком і задавав одне питання. Добре, ви вкладаєте кошти в ремонт доріг. В нас проблема, це великогабаритних оцих, як в нас народні називають фур, які вбивають ті дороги. Прямо вбивають. Тобто, якщо проїде КАМАЗ, там 22 тонни загружений, він нічого в тій дорозі не зробить. Але якщо проїде оцей великогабаритний транспорт, з 40 тонн на кузові і ще плюс сам 20 тонн важить. Оце те, що нищить наші дороги. А що в нас виходить? Села як вивозять зараз? Зерно після жнив там і все інше. По максимуму нагрузили, поїхали. Жара на дворі є, дороги всі пішли. Тобто я ще просив ще раніше, кажу, зробіть якийсь механізм. Було б в ідеалі, звичайно, якби нам на місця дали оці ваги і дали нам оці кошти від залучення штрафів на міський бюджет. Повірте мені, що вся Україна би ті дороги цінила, вберегла повним ходом. Тобто поставив на виїзді, на виїзді, хлопці, будуть 22 тонни і не більше. Але, на жаль, поки що не так. Хоча наголошую, що оці пересувні ваги вже закуплені в великій кількості, штрафи також підняті досить серйозно. І по Україні вони будуть їздити і будуть трошки наводити порядок.
У Ланівцях за 2 роки майже на 100% вдалося вирішити проблему з освітленням. Як щодо інших населених пунктів громади, чи там можливо таке зробити? Точно так само. Все реально, все можливо. Тобто проєктне освітлення можна робити, вставати, запускати і освітлювати вулиці. Звісно, що як в нас от село Ріжківці є, так ми там одну лінію доробили, там декілька лампочок було, ми ще там доставили, освітили там, хай грубо, пів села. І ще залишилося там іншого пів села зробити. Тобто зараз проєкт робимо, але ж об'ясни людям, що ми тут засвітили, а вас буде там, якщо все добре, там березні, травні слідуючого року. І задають питання, чому в них є, в нас немає. А чому не... ми не можемо всього зразу зробити, але поступово воно все робиться. Точно так само по селах. Пріоритетні вулиці, основа, і далі потихеньку можна робити. У багатьох містах області взялися за вирішення питання очисних споруд. Яка ситуація в Ланівцях? Супер ситуація. Тішуся як дитина, тому що очисні споруди є, і зараз пуско наладжування роботи проходить для того, щоб вивести їх вже в штатний режим, щоб вони вже працювали. Тобто у нас було 2 вузла – це каналізаційно-насосна станція, без якої очисні споруди не могли працювати, і очисні споруди. У 2015 році розпочали за допомогою, знову ж, Степана Степановича Барни, адміністрації обласної, фонду регіонального розвитку. Кошти були виділені на будівництво каналізаційно-насосної станції. Тоді, в 2016 році, знову ж, Державний фонд регіонального розвитку виділив кошти нам майже 6 мільйонів на будівництво очисних споруд. Хочу зауважити, що 1 050 000 було таке з міського бюджету виділено також на це пайова участь на будівництво очисних споруд. Побудували в 2016 році і зараз в 2017 добудовують там кусочок насосної станції і запустили. Зараз кажу, поки що наладка йде, але вже буде. Ланівці вже один запах забрали, той, що був при дорозі. Власне, Ланівці – це центр адміністративний, власне, територіальної громади. Так. Чи облаштовані у місті якісь окремі, можливо, місця для дозвілля, де можна свій час проводити? У нас є декілька місць для дозвілля. Я не скажу, що вони в ідеальному стані. Напевно, саме краще зараз там проводити час – це на міському стадіоні або в скверику на центральній площі. Це поки. Тому що проєктом міська рада в 2015-2016 роках зробила проєкт на Лановецький зооботанічний сад, зоологічний навіть сад, 10 гектарів заповідної зони. Колись там був і звіринець на території 3 гектарів, там чудові водосистеми, канали гарні, острівки є, цікаві дерева, в загальному велика територія, де можна провести дозвіль. Що зробила міська рада цього року? Майже 400 тисяч виділили на те, щоб почистити оці внутрішні канали водяні. Залучила, неодноразово толоку робили, дякую всім нашим організаціям, які долучилися. Це і адміністрація, і поліція була навіть, і МНС. Ну, одним словом, всі, ми всім розсилали від міської ради запрошення на те, що прийдіть, підтримайте, будь ласка, проведення толоки. Приходило і по 70, і по 100, і більше чоловік. І ми зараз проводимо вирізку дерев і зачистку цих чагарників, які позаростали. Ну, 20-25 років, в принципі, там нічого не робилося. Роботи багато зараз. Якщо ми це сплануємо, зробимо, буде досить цікаве і гарне місце для відпочинку. Також є ставок наш центральний, теж дуже приємне, гарне місце для відпочинку. Є набережна, розробляється проєкт на реконструкцію набережної, де повинно бути включено будівництво самого пляжу. Там трошки воно затягнулося, це будівлю, ну, сам проєкт, тому що враховуємо всі нюанси. Де парковка для човнів чи для катамаранів, де повинна бути там дитяча площадка, як повинен бути той пляж, наскільки потрібно приспустити воду в ставку, що також резонанс пройдеться, да? Трошки понижне воду, скажуть, от, не дай Боже, вони вже спускають, рибу хочуть собі забрати. А нам же треба спустити, щоб забрати той мул, який утворився за ці роки. Тобто ставок так само. Освітлення вже в нас зараз на набережні ставу є, ми поставили 20 декоративних фонарів, це було в 2016 році, навіть встигли до Івана Купала. Засвітили, зараз проєкт робиться, і ми далі по кругу. Якщо все і далі буде, бігова доріжка, місце для прогулки молодих батьків з дітьми. Я думаю, планую, що повинно бути досить цікаво.
Наскільки мені відомо, в населених пунктах Лановецької об'єднаної територіальної громади планується зведення також спортивних майданчиків. Про це ще розкажіть. Рівно так само, як в місті Ланівці. Акцент поставили на розвиток молоді. Я говорив, буду говорити, що якщо ми сьогодні не вкладемо в молодь, завтра ми не будемо мати майбутнього. Країну будувати повинні наші діти, і ми повинні їм віддати душу і серце, щоб вони таки стартанули. Приклад, це є місто, спортивні розважальні майданчики є по всіх Ланівцях. Ну, я не скажу, що в кожній вулиці. Ми обирали там, потрібно там Незалежності 38 поставити. Значить, ми туди поставили там горку, балансіра, гойдалки, зробили футбольне поле невеличке, бо розміри не дозволяють там зробити 20 на 40 площадку. Так? Є огорожа, і діти там вже можуть бігати, собі відпочивати і гратися. Район цукрового заводу точно так само. Села, Волиця і Оришківці не бачили того. Є зараз в них і дитячі площадки. Село Оришківці мають футбольні ворота, вже можуть бігати, вже бігають хлопці в футбол. Там вже навіть дискусія є по тому, що вони зразу біля будинку культури, а не поб'ють вікна, а як так може бути? Ну, це вже робочі процеси. Село Волиця точно також поставлено на етапі зараз розроблення футбольне невеличке поле. По селах та сама історія. Це треба робити, це є необхідність. Зрозуміло, що все за один день не зробиться, але для дітей це треба. Як диво, діти є. Є діти, вони виходять, коли куди не вийдеш, там мама з дитиною, там діти граються, там граються, там граються. Все, ми їм пропагуємо, що потрібно займатися здоровим способом життя. Тому що підлітковий вік, коли прийде, візьме пляшку пива і піде, то ж не буде майбутнього. Працюємо над тим, щоб трошки перекрутити в головах бачення на майбутнє. Ну що ж, дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був міський голова Ланівців Роман Казновецький. Це була програма «Про важливе». До зустрічі на телеканалі «ІнТБ».